Привіт! Мене звати Лілі. Я дівчинка-суперагент. І як суперагент я вмію справлятись з усілякими вау-ситуаціями. Ви могли мене бачити в супербойовику? Ми вчимо цифри. В якому завдяки своїй суперздібності рахувати до 5 я змогла виплутатися зі складної ситуації. Я люблю кататися на самокаті. І грати в хованки. А ще я хочу розводити крокодилів. Ципа-ципа-ципа, цип-цип-цип. Проте мама мені чомусь не дозволяє розводити крокодилів. Давай разом навчатися суперсекретним речам. Хочеш знати яким? Підпишись на Бурубум і ти пройдеш школу справжнього супергероя. Бувай!